Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишня прокурорка Міжнародного трибуналу ООН по злочинах на території колишньої Югославії Карла Дель Понте закликала видати ордер на арешт російського правителя Володимира Путіна за воєнні злочини, які вже вчинені під час вторгнення Росії в Україну. Карл Дель Понте підкреслила, що це був би сильний крок, який продемонстрував би, що міжнародне співтовариство продовжує і закінчує розслідування цих воєнних злочинів. Головна відповідальність у яких, звичайно ж, на президенті Російської Федерації. Звісно, якщо Володимир Путін залишиться на території Російської Федерації, говорить Карло Дель Понте, нам не вдасться його заарештувати. Однак сам факт того, що міжнародний ордер буде виданий, підкреслить, що він не зможе залишати територію Російської Федерації. Або, як ми вже додамо, зможе відвідувати тільки ті країни, які будуть готові ігнорувати рішення Міжнародного трибуналу по воєнних злочинах. Карло Дель Понте не вперше зустрічається із справами Володимира Путіна. Наприкінці 90-х років вона була генеральною прокуроркою Швейцарської конфедерації і займалася розслідуванням корупційних злочинів сім'ї президента Російської Федерації Бориса Єльцина. Карло Дель Понте співробітничала із Генеральною прокуратурою Російської Федерації, а саме із тодішнім генеральним прокурором Юрієм Скуратовим, який готовий був висунути звинувачення на адресу родичів Бориса Єльцина та близьких до тодішнього президента олігархів. Саме тоді свої здібності і проявив ще не президент і навіть не прем'єр-міністр Російської Федерації Володимир Путін. Вважається, що саме Путін організував організацію і публікацію матеріалів, які компрометували генерального прокурора Російської Федерації і через певний час змусили його піти у відставку. Реальне розслідування корупційних зловживань, пов'язаних із Борисом Єльциним та його сім'єю, так ніколи в Росії і не відбулося. Путін красно віддячив тим, хто був задіяний у цій спецоперації. Скажімо, один з головних її учасників, Михайло Лісін, з роками загинув за невідомих обставин у Сполучених Штатах Америки. Але і Єльцин красно віддячив Путіну. І не так, як Путін тим, хто був учасником спецоперації по дискредитації генерального прокурора. І Єльцин зробив Путіна прем'єр-міністром, а згодом і президентом Російської Федерації. Саме справа Скуратова, можна сказати, довела тодішньому російському президенту та його найближчим родичам, що Путін залишиться гарантом сімейної власності, а також власності, пов'язаних із єльцинською сім'єю олігархів. І тільки після 24 лютого 2022 року Володимир Путін розірвав пакт з єльцинською сім'єю і олігархами, які втрачають своє майно буквально на очах. Але бачили очі, що купували. Після того, як Карло Дель Понте залишила Генеральну прокуратуру Швейцарської конфедерації, вона зайнялася воєнними злочинами на території колишньої Югославії. І саме вона займалася розслідуванням найбільш гучної справи цього трибуналу. Справи Слободана Мілошевича. Такого ж воєнного злочинця, як Володимир Путін, організатора цілої низки воєнних злочинів на території Югославії. І, як відомо, саме крах режиму Слободана Мілошевича, саме факт того, що воєнні злочинці мають нести відповідальність за свої дії, переконав Володимира Путіна у необхідності створення на території Російської Федерації авторитарного режиму,
ватажки якого будуть надійно захищеними від будь-яких юридичних переслідувань з боку цивілізованого світу. Саме розслідування злочинів на території колишньої Югославії, саме робота таких самовідданих юристів, як Карло Дель Понте, зробили можливими те, що Путін змінив законодавство самої Російської Федерації, скасував одне з найбільших досягнень 90-х років – пріоритет міжнародних угод, які були підписані Російською Федерацією і ратифіковані її парламентом, над внутрішнім правом Російської Федерації. Саме скасування пріоритету міжнародного права дало Володимиру Путіну можливість перетворити Російську Федерацію на справжнє чудовисько, на країну, яка окупує чужі території, на країну, яка анексувала український Крим і приєднала цю територію до Російської Федерації всупереч тим угодам і міжнародним зобов'язанням, які були у Російської Федерації. Так що колишня генеральна прокурорка Швейцарії точно знає, що мова йде про корупціонерів з величезним стажем у кілька десятиріч. Прізвище Путін, поза сумнівом, було у тих матеріалах, з якими їй довелося знайомитися під час розслідування справ про тотальну корупцію єльцинської політичної еліти і наближених до Єльцина силовиків. Адже вже тоді Путін був ключовою постаттю в силових структурах Російської Федерації, зокрема очолював Федеральну службу безпеки Росії, а якщо бути точним, Федеральну службу безпеки і єльцинської сім'ї та жадібних олігархів. Ну і от нова зустріч авторитетної юристки і російського правителя, який спадкоємця Бориса Єльцина став ненажерливим тираном і одним з найкривавіших правителів в історії як 21-го сторіччя, так можна сказати, і всієї політичної епохи останніх десятиріч. Бо зараз спостерігачі порівнюють Володимира Путіна не з політиками 21-го сторіччя, а насамперед із політиками 20-го сторіччя. Кровожерливими Адольфом Гітлером, Йосипом Сталіним, Пол Потом. І це вже не перебільшення. Тому що коли ми бачимо масове знищення населення в Бучі під Києвом, ми згадуємо навіть не Гітлера і Сталіна, а масове винищення населення у Камбоджі. Тоді, коли туди прийшли загони так званих червоних кхмерів, яким було поставлено завдання знищити всіх тих, кому не подобаються нові господарі цієї виснаженої землі. Чи дійсно буде виписаний ордер на арешт Володимира Путіна, ми поки що не знаємо. Але те, що тепер людство проходить своєрідний моральний тест, і людьми можуть вважатися саме ті, хто вважає Володимира Путіна злочинцем, а Росію терористичною організацією, яка тільки робить вигляд, що вона є державою. Це, мені здається, вже є беззаперечним для кожного, хто живе на цій планеті. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтеся на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Миру вам!